Будинок переїхав у Сан-Франциско. Старовинну будівлю, який майже півтора століття, перемістили на нову вулицю. Споруду площею 500 квадратних метрів везли на спеціальному причепі. Для цього попередньо підготували дорогу, зрізавши гілки деяких дерев. За процесом наглядали інженери, правоохоронці. Переїзд коштував власнику $400 000. У підсумку будинок таки отримав нову адресу. Утім, чи можна буде після цього в ньому жити, невідомо.